ID-картка – це нова форма паспорта громадянина України із вбудованим безконтактним електронним носієм. Першими пластикові паспорти почали отримувати українці, яким виповнилося 14 років у січні 2016 року. Наразі замінити свій паспорт-книжечку на ID-картку можуть усі охочі. З початку 2016 року відбулися кардинальні зміни в системі паспортизації населення. На 2 роки зменшився вік, з якого видають документи, що посвідчують особу. Була змінена і форма самого документа, котрий доповнено електронним чипом, що унеможливлює його підробку. Наші 14-річні земляки уже мають ID-картки. Підліткам, які невдовзі підуть оформлювати свою першу ID-картку, нагадуємо перелік документів, що знадобляться для цього. Для оформлення паспорта громадянина України вперше по досягненню 14 років необхідний наступний пакет документів. Свідоцтво про народження в оригіналі, документ одного з батьків, паспорт громадянина України. Документ, що свідчить про місце вашої реєстрації, який береться в центрі надання адміністративних послуг в даному районі. Місце реєстрації має значення для оформлення первинної ID-карти. Якщо документ, який засвідчує факт народження, виданий іноземною країною, в обов'язковому порядку повинен бути нотаріальний переклад та легалізований в установленому порядку. Якщо в свідоцтві про народження вказано один із батьків, громадянином іншої держави, необхідно мати довідку про підтвердження громадянства. Перший паспорт, отриманий 14-річним юнаком або дівчиною, має доволі нетривалий термін дії – лише 4 роки. Це обмеження пов'язано з тим, що молода людина росте і її зовнішність істотно змінюється в цьому часовому проміжку. Наступний паспорт, що виготовлятимуть молоді люди вже у 18 років, буде чинним 10 років. Даний документ вперше виготовляється лише за 20 робочих днів. Це календарний місяць. Тому ми закликаємо всіх громадян, які по досягненню 14-річного віку, відразу, щоб оформлювали даний документ. Адже без даного документу неможливе оформлення в майбутньому закордонного паспорту та також реєстрація до зовнішнього незалежного оцінювання. Для того, щоб забрати свою ID-картку, дитина повинна взяти своє свідоцтво про народження та прийти самостійно. Батьки не можуть за неї це зробити, тому що при видачі ID-картки відбувається процес верифікації. Зокрема, інспектор звіряє відбитки пальців дитини з внутрішньою базою паспортного сервісу. Змінити синенькі книжечки на ID-картку можуть і дорослі українці. Слід зазначити, що вперше оформити ID-картку в паспортному сервісі можливо лише за тієї умови, якщо він обслуговує район, де зареєстрований громадянин. Первинне оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-карти відбувається лише за місцем реєстрації. В даному випадку наш відділ обслуговує райони міста Києва – Оболонський, Деснянський та Подільський. Громадяни, які вже мали ID-карту, її втратили або змінилася якась інформація в даному паспорту, можуть його обмінювати незалежно від місця реєстрації. Дане відділення працює без вихідних з понеділка по п'ятницю з 9 по 20 без обідньої перерви, субота з 10 по 19 без обідньої перерви та неділя з 10 по 16 годину. Фахівці наголошують, одночасне замовлення ID-картки та біометричного закордонного паспорта неможливе. Більше інформації про особливості оформлення ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон на сайті passport.org.ua, на сторінках паспортного сервісу, в соціальних мережах або за телефоном кол-центра 044 597 87 77. Пишіть, телефонуйте, зустрінемось наступного тижня.